Мати двох дітей Неля розповідає, замовляла електронний квиток, бо діти їздять тролейбусом регулярно. Номери маршрутів Неля бачить в електронному кабінеті. Ми довго сумнівалися, чи він нам там потрібен, не потрібен цей електронний квиток. У мене двоє учнів. І я думаю, ну хоч один треба там взяти, нехай буде, хоч один на двох. 1500 електронних квитків для школярів замовили батьки, розповідає виконуюча обов'язки директора Департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Ольга Кшановська. У нас більшість – це міські школи, особливо це стосується центральних мікрорайонів, тому що десь доїжджають з іншого мікрорайону на навчання, відповідно, їм потрібно. Як розповів директор Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» Сергій Бобух, електронні шкільні квитки продають у кіосках обласного центру та через інтернет. Вартість самої пластикової квитка, оранжева картка, складає 60 гривень, поповнення в місяць – 85 гривень. Через термінали iBox, EasyPay, яких сьогодні в місті є понад 330, або через додаток Герц можна поповнювати. Гроші знімаються одразу, каже Сергій Бобух. Їздити в тролейбусі після цього можна місяць безлімітно. Поповнити такі квитки потрібно протягом певного періоду. У вас 85 гривень, які знято, воно так і буде. До моменту, поки не закінчиться проїзний. Це як 31 січня. Наприклад, якщо ми поповнювали з 25 грудня по 10 січня. Далі наступне поповнення на лютий місяць ми можемо з 25 числа по 10 лютого. І теж буде діяти тих, якщо лютий, то там вже 28 днів. За словами старшого контролера підприємства «Електротранс» Світлани Бойко, при користуванні безлімітним шкільним електронним квитком учень має мати документ, що підтверджує його особу. Повинні мати шкільні учнівські квитки. І перевіряємо, вони приложують до валідатора, воно щитує поїздку, ми до свого валідатора приложуємо, воно показує, чи воно, якщо зелене, значить платіж уплачений. Як розповів Сергій Бобух, для студентів також виготовили електронні квитки. Продавчиня одного із кіосків міста Людмила Рихліцька показує такі квитки. Це колір шкільний квиточок, а це студентський. Ціна однакова 60 гривень. Поповнення студентського електронного квитка коштує 110 гривень, каже Сергій Бобух. Вікторія Мельник, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.